До відкриття фестивалю запланували велике театральне дійство. Запросили до святкування гостей зі всієї області. Початок фестивалю ознаменувався приїздом вівчарів на святково прикрашеному возі. Ми на зорях з Гездову стали, аби ми скоренько тут йшли, бо ми чули, що тут такі красні праздники будуть, а ми се бояли, аби ми встигли. Молодці! А скажіть нам, як у вас рядування пройшло, як вівці, як сир? Ой, ми тиждень, правда, рядувалися. Рядувалися тиждень, бо знаєте, тепер осінь. Та сир дуже манмистий, такий жирний, аж жовта, бринці така красна, що як не попущуєте, то і все, конець. А скажіть нам, будь ласка, що ви привезли до нас, ну, окрім, звісно, хорошого настрою? Ай, ми маємо тут бринці, таку добру. Оту масну. Оту масну. Оту жирну. Красну, таку, видите, яка жовта. Знаєте, шановні, в мене від цих всіх розмов про бринзу дуже розігрався апетит. А скажіть, газди, раз вона у вас така масна, така добра, така цілюща, чи дасте її нам трошки скуштувати? А як ви думали, що шаметки скупі? Традиційно початок вересня щороку проводиться гуцульський фестиваль, ярмарок «Гуцульська бринза». Сьогодні в Рахові велике культурне свято. Традиції Гуцульщини мають глибоке коріння, ми пам'ятаємо і шануємо свої традиції. Рахівщина – це гуцульський край, ми гуцули і цим пишаємося. Сьогодні приїхав губернатор на свято. Дійство відбувається за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Сьогодні всі в припіднятому настрої, і цей настрій, сподіваюся, залишиться на весь рік. Перше право відкрити і скуштувати бербеницю з бринзою на цьому фестивалі ми надамо нашому почесному гостю. Це голові Закарпатської обласної державної адміністрації Ігорю Боднаренку. Поласувати молочним продуктом зміг кожен гість, що знаходився поруч. І тільки-тільки віз покинув межі міста, як за ним слідом почала свій рух яскрава хода, під час якої кожен населений пункт Рахівщини представив свій традиційний народний колорит. Ми сьогодні відповідаємо за колективи, за концертну програму так само. І будемо брати участь у святі. Сьогодні побачимо багато колективів художньої самодіяльності нашого району, а також районів сусідніх Гуцульщини. Багато нового і так само дуже багато нових ізюминок буде. Ми відроджуємо народні традиції, народну музику. Ми будемо йти в колоні, грати гуцульські мелодії, потім будемо виступати на сцені. Будемо співати гуцульські народні пісні. Хода розтягнулась на все місто і завершилась в парку «Буркут», де відвідувачів вже чекала привітальна промова на сцені. Ми раді бачити вас на гуцульській землі та на нашому фестивалі. Шановні учасники та гості свята, сьогодні ваше прекрасне гуцульське місто вже 19-те вшановує вівчарів. Це свята подяка за їхню працю протягом минулого року. Працю дуже нелегку і далеко від домівок. Я радий вітати всіх вас на гуцульській бринзі, найкращому фестивалі Закарпаття, яка дійсно є перлиною Закарпаття, який саме по собі є чудовою нагодою приїхати на Рахівщину, побачити самобутні народні таланти, покуштувати гуцульські страви і, звичайно ж, головну страву – це бринзу. Гуцульська бринза в Рахові – це не просто свято, це дань багатьом поколінням людей, які в складних умовах на полонинах, в своїх фермерських сільськогосподарських господарствах працюють, виробляють продукцію, виживають. І сьогодні, я сподіваюся, буде надійний покупець у наших людей, які виставили на торгівлю бринзу, сир, масло і всю цю сільськогосподарську продукцію.
А поки гості свята зосередили всю свою увагу на сцену, журі фестивалю оцінювали підготовлені до ярмарку садиби і святкові столи. Оцінювали садиби в 7 номінаціях, таких як найкраща газда і газдиня садиби і найсмачніші гуцульські страви. Кожен населений пункт брав участь у всіх номінаціях одразу, надаючи на огляд цілу низку речей традиційного гуцульського побуту. Будуть садиби з цілого району, 19 сільських рад, і журі буде оцінювати по відповідних номінаціях. Це садиба Яснянської селищної ради, яку підготували спільно працівники селищної ради, допомагали на дошкільні навчальні заклади і відділ культури наші, будинки культури, які підготували страви, кондитерські вироби, гуцульські вироби. Кремзлички. Гуцульські. Оце корж Мелайни, теж це тільки гуцули робили. Гуцульська баба. Вареники з бринзою, голубці, банош, деруни, шашликом будемо частувати. Все приготовлено з любов'ю. Село Лезащини взагалі таке цікаве село, яке багато має нових рецептів, як нових, так і старих. Відновлюють традиції приготування страв із овечого молока, тобто сира, вурди. І похідних від того. Як для мене теж проводиться 13-й раз, то дівчата, жінки, які над тим працювали, вони готували все. І це вже трошки протоптана доріжка, яку ми вже неодноразово проходили і пройшли і на нинішній раз. Колосальна підготовка всіх населених пунктів, що прийняли участь у змаганнях, не залишилась непоміченою. Кожен населений пункт привітали почесними грамотами від народного депутата Василя Петьовки. Василь Васильович Петьовка з 12-го року вже активно приймає участь, сприяє проведенню цих мероприємств, тому що людям треба допомогти і подякувати за ту велику роботу, яку вони роблять. Тому сьогодні з кожної громади територіальної чи сільської ради люди отримують подяки від Василя Васильовича Петьовки. Ну і найкращі побажання, я їм кажу, ще раз подяка за те, що вони роблять. Ми приймаємо для того, щоб наконець-то у нас розвивався туризм, і ми почали заробляти з туризму. Шановний Василь Юрійович, прийміть найщиріші слова подяки від імені народного депутата Василя Васильовича Петьовки за прийняття участі в цьому гастрономічному фестивалі «Гуцульська бризня». Дякуємо вам за збереження надбань Рахівщини, за продовження традицій. Незабаром голову Закарпатської державної адміністрації запросили до запалення ватри. Для всіх охочих відкрили святкові столи у садибах. Кожен населений пункт міг продемонструвати гуцульську щедрість та гостинність. На сцену завітали відомі закарпатські співаки. Свято тривало до самої ночі. Чимо вогання,